Говоримо про стан справ житлово-комунального господарства. Почнемо з комунального підприємства «Водгео». На цьому тижні дуже складна була ситуація з поривами на комунальному підприємстві «Водгео». Зокрема, по вулиці Умань в Уманській був значний порив між третім та четвертим підйомом. Протягом двох діб працівники комунального підприємства ліквідовували даний порив, тому я щиро хочу подякувати за повноцінну роботу працівників, слюсарів даного підприємства, які до 12-ї ночі невпинно працювали, тому усунути порив, але сьогодні є проблеми, тому що між третім і четвертим підйомом образувався, скажімо так, повітряний простір, і ми сьогодні шукаємо, як постачати воду до жителів мікрорайонів Богдана, радіоприладного заводу та інших, тому що у нас падає рівень води, але працівники працюють протягом двох діб. Було запитання з приводу пориву на вулиці Музичній. Так, дійсно, працівники знають про цей порив, але сьогодні ліквідовуємо, що більшість і значна частина мешканців міста все ж таки були забезпечені водою, тому всі сили кинуті на усунення даної аварійної ситуації. Було запитання з приводу, повторюсь, по «Водгео», було запитання з приводу автобусної зупинки біля АТБ. Так, дійсно, там ліквідовуємо, замінюємо частину трубопроводу біля, під автобусною зупинкою, тому що там старий водогін, скажімо так, і в перспективі буде реконструйована автобусна зупинка біля магазину АТБ в районі Богдана Хмельницького. СКП «Комунальник» продовжує усувати аварійну ямковість у нас по місту, в тому числі на прибудинкових територіях, де голову СББ замовили ремонт прибудинкових територій. Зараз працюють на вулиці Богдана Хмельницького хлопці. Запитання з приводу ліквідації ямковості по вулиці Кармелюка та вулиці Мазура. Минулого разу я відповідав, ще раз повторюся, обов'язково ми усунемо аварійну ямковість. Дай Бог, щоб нам дозволила погода, тому що ми знаємо, що осінь вже настала, не буде дощів. Щоденно працівники працюють, крім неділі, в суботу, в тому числі, аварійна ямковість усувається. З приводу вулиці Захисників України до стадіону «Локомотив», як обіцяв, погода дозволить, обов'язково зробимо, в планах вона у нас є. З приводу вулиці Івана Франка, тендер оголошений, чекаємо результатів тендеру, переможця і співфінансування від обласної ради. Повторюсь, минулого разу я це вже відповідав. Було запитання з приводу ДТП, яке сталося, скажімо так, на цьому тижні, на вихідних, по вулиці Незалежності, що там не відповідає вимогам пішохідний перехід, відповідає, що він відповідає вимогам. Звичайно, там як одна сторона не права, так і інша. Ніхто не каже, що водій там правий, вони там, звичайно, перевищували швидкість і збили дитину. Але пониження бордюру є, тому коляскою буде зручно з'їхати з тої сторони, якраз де йшла матуся з візочком, і дитина бігла, старша, скажімо так, 3 роки бігла в стороні, але пониження там є, тому дане питання, скажімо так, від вас не актуальне. По теплопостачанню готуємося активно до зими, підприємство готується, виконуються планові роботи, тому сподіваємося, що наш ворог не буде атакувати об'єкти енергетики, у нас пройде стало і стабільно опалювальний сезон в нашому місті. Було запитання слушне з приводу хвилини мовчання. Відповідаю, що в центрі міста біля будинку культури щоденно о 9-й годині виставляються колонки, попереджуються про хвилину мовчання. В школах, всіх закладах освіти також діти вшановують пам'ять героїв хвилиною мовчання. Тому в центральній частині міста, на жаль, у нас немає такої системи оповіщення по всьому місту, де б працювало радіо чи якась телекомунікаційна мережа. Тому в центральній частині міста працівники будинку культури щоденно виставляють колонки і вшановуємо хвилиною мовчання загинувших наших героїв. З приводу розмітки було запитання «Соборна перемоги». Ну, ви знаєте, що це перехрестя в нас є аварійне. Ми зараз виготовляємо проєктно-кошторисну документацію. Ну, не є логічним наносити дорожню розмітку, скажімо так, на ями, тому що її і видно не буде, хоча там працює світлофор, тому поки що, поки не буде зроблено те перехрестя ремонту, то розмітка не буде нанесена. З приводу знаку на Уманській, традиційне запитання, вже неодноразово той знак ставили і неодноразово його там знімали. Скажімо так, мешканець, який там проживає, йому не подобається той знак, і він вже неодноразово його знімав, тому буде підготовлено звернення в поліцію. Наступного разу, коли ми поставимо, буде підготовлено звернення в поліцію з приводу, скажімо так, крадіжки цього знаку. Запитання з приводу
куди дівати будівельне сміття, будь ласка, звертайтесь в СКП «Комунальник». Дійсно, будівельне сміття сміттєвоз не забирає, тому звертайтесь окремою послугою. СКП «Комунальник» може надати послугу по вивезенню великогабаритного та будівельного сміття за окрему плату. Прокоментую запитання з приводу на сайті «Сміла.UA», щось там було, комісія ЖКХ з приводу підключення до централізованого опалення. Так, дійсно, ми розробляємо план на зиму. Ті будинки, які повністю на електроопалені, мають можливість і змогу підключитися до централізованого опалення. Тому розглядалося дане питання, чи можливо підключення, чи неможливо. Тому підприємство пропрацювало це питання. Хто має бажання підключитися до централізованого опалення, тому що невідомо, яка буде зима, ми готові надати даний дозвіл і підключити ці будинки до централізованого опалення. Я хочу подякувати традиційно смілянам за і волонтерам нашого міста за постійний волонтерський рух. Хочу подякувати Збройним силам України за те, що ми живемо в відносному спокої і на мирній території. Тому наше обов'язок допомагати Збройним силам України. Вчора була проведена сесія міської ради, в тому числі були звернення військовослужбовців, командирів військовослужбовців, були виділені кошти на військові частини, це більше 1 мільйон гривень. Тому слава Збройним силам України і слава Україні!